Всім привіт! Я вантажний автомобіль. І сьогодні ми будемо з вами знайомитись. Я вантажний автомобіль і перевожу вантажі. А я поліцейська машина. Я перевожу злодіїв. А я машина-кран. Я піднімаю вантажі, великі вантажі, розвантажую автомобілі. Поїхали машини, поїхали кататися. Поїхали. Я поліцейська машина. Вмію їздити задом. Я вантажний автомобіль. Вмію теж їздити задом. А я автомобіль-кран, я вмію піднімати ось так. І вмію теж їздити задом. Їду задом. Це ми щойно на машинах каталися. Всім пока. З вами була поліцейська машина, машина-кран і вантажівка. Бувайте!